Вітаю! Ви дивитесь інформаційний марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували корисну і перевірену інформацію, тож запрошуємо експертів до нашого ефіру. Просимо вас підтримувати нас, підписуватись на наші соціальні мережі і, звісно, радити нас своїм друзям та подругам. Сьогодні в нашій студії Марина Мінкіна, експертка і тренерка з раціонального харчування. Вітаю! Доброго дня всім. Ми з вами дещо говорили перед ефіром. Я знаю, що ви приїхали до нас з Краматорська. Розкажіть, будь ласка, чим ви там займалися, як проводили своє життя там? Ну, мабуть, моє життя було дещо багатогранним. Я працювала і у сфері педагогіки, і була управляючою фітнес-клубом. Разом з тим отримала диплом тренера з раціонального харчування. У мене були курси, де дівчата наші могли підтримати свій настрій за допомогою продуктів, або трохи схуднути, втримати свою вагу. Також я працювала в сфері екології, і це було теж надзвичайно цікаво. Ви приїхали до Кропивницького. Чому обрали саме наше місто? Коли ви до нас приїхали? І в який момент взагалі вирішили покинути Краматорськ? Вирішили покинути Краматорськ в період обстрілів. Це було ще навесні. І дуже лякали слова окупація і окруження. Угу. Тобто ми вирішили, що, мабуть, треба скористатися нагодою і дослухатися порад нашого голови ОДА і мера, і виїхати тимчасово, щоб не заважати військовим робити свою справу. В Кропивницькому, мабуть, ми зупинилися випадково, але ми ні хвилини не жалкуємо, бо город дивний, город м'який, і прийняв нас дуже душевно. Я знаю, що ви уже і тут надаєте консультації, безпосередньо в Гончаренко-центрі ви консультуєте охочих саме з приводу раціонального харчування. Які консультації надаєте ви тут і хто може до вас звернутися? Я не надаю консультації з раціонального харчування, але в Гончаренко-центрі це був якийсь порив душі. Я прочитала, що там запрошують лекторів. І в мене була лекція, яка сподобалася мені, і я дуже була вдоволена, що вона сподобалась слухачам. Саме про раціональне харчування під час війни, про те, як ми самі себе можемо підтримати завдяки правильному підбору продуктів. Давайте детальніше поговоримо про це. Особисто в мене є такий досвід, коли стрес впливає на вагу, але він відбувався зі мною в пандемію, коли нас ось так змінили наше життя, закрили нас вдома, і організм там їв, повнів і таке інше. А є от люди, які навпаки під час стресу стимулюють себе і там або займаються спортом, навпаки добре харчуються, уважно слідкують за своїм станом здоров'я. Як стрес взагалі впливає? І такий стрес, який ми отримали саме під час війни, чим відрізняється він від того стресу, умовно, який ми отримали в пандемію, і як це впливає на наш раціон? Мабуть, все фізіологічно, воно не дуже то відрізняється. Ну, вважається, що в перші години чи добу, 2-3-5 гострого стресу людина їсти не хоче. Бо всі її ресурси спрямовані на виживання. Виділяється дуже багато адреналіну, який блокує відчуття голоду і апетиту. А потім стрес становиться хронічним. Тобто людина звикає до певних подразників, вона вже їх сприймає інакше, трохи приглушує якісь емоції, і тоді ну, щоб дістати якусь приємну емоцію, наш організм потребує їжі якоїсь. Угу. І треба відрізняти апетит від голоду. О, як це зробити? Дуже цікаво. Апетит – це така емоція, мабуть. Коли ми ніби чогось і з'їли, ми відчуваємо запах, ми відчуваємо, ну, майже бачимо ту страву, яку ми хотіли з'їсти. Або, ідучи по вулиці, ми відчуваємо аромат легенький такий і зрозуміємо, що ми зараз, ну, я ми кажемо, що ми зголодніли і ми щось з'їли. Голод – це фізичне відчуття, це фізична вада.
коли у організму голод, то там тотальна нехватка поживних речовин, і ми вже не відчуваємо смаку, ми їмо все, аби вижити, просто їмо. Угу. Ну, десь так. І якщо можна, я б зупинилася на тих продуктах, які так, допоможуть трошечки зупинити нервові реакції. Коли ми можемо, що нам вживати, коли стрес, апетит, допобігти. А коли голод? Ну, от, давайте. Так, я б інакше трохи поставила питання, якщо можна, пробачте. Звісно. Ну, наприклад, зараз війна, і ми не завжди можемо впливати на глобальні події, так? Угу. Але ми можемо підтримати емоційний стан. Підтримати емоційний стан свій, своєї родини, кожного дому. Тому для цього ми повинні вибрати деякі продукти, які будуть корисні і будуть допомагати нашому організму запобігати стресові. Що це за продукти? І що їсти, щоб підняти настрій і знизити тривожність. Десь так. І не набрати вагу в такому разі. І не набрати вагу. Давайте, дуже цікаво. Ну, по-перше, це не є якісь екзотичні продукти і ті, що коштують на всі гроші світу буквально. Це продукти, які містять триптофан, це амінокислота, з якої складаються наші нервові клітини. Це амінокислота, яка допомагає засвоюватися, мабуть, всі чули, гормони радості, серотонін і дофамін. Дуже цінна кислота. Також омега-3. Так, в яких продуктах вони є? Тоді йдемо по списку продуктів. Давай. Перше – куркума. Угу. Всі чули, це всі спеція. Знають. Це спеція. Це проста елементарна спеція. І вона дуже універсальна. Її можна і до овочевого салату використати, і приготувати з нею риб, і приготувати з нею м'ясо. Угу. Яєчня з куркумою – це, ну, це вершина кулінарного іскусства, скажімо так. А є ще банановий сендвіч. Це вже як на любителя, але спробувати може кожен. І куркума заспокоює, вона піднімає наш настрій, і вона дає нам змогу не нервувати в той час, коли, ну, мабуть, ми не знаємо, з якої сторони чекати подразника. Вгамовує трошечки наші нерви. Далі. Всі знають про те, що у нас дуже корисні червоні сортериви. Лосось, сьомга і так далі. Зараз, ну, дуже майже неможливо знайти цю рибу в свіжу. Так. Угу. І тому я кажу, що не треба її шукати. Оселедець і скумбрія, які можна знайти майже в кожному нашому супермаркеті, на ринку, на прилавках, вони мають ті ж властивості. Угу. Ми просто їх не цінували. Оселедець і скумбрію бажано брати не солоні, а краще їх запікати чи приготувати в мультиварці, ну, любим іншим способом. Як це вплине на наше самопочуття? Дуже часто у нас серотоніна нестача. І нестача її тому, що недолік омега кислот 3-6-9. І тому ми насичуємо організм поліненасиченими кислотами. Також організм уже сам починає виробляти серотонін. І засвоювати швидше той серотонін і дофамін, який попадає нам з іншими продуктами. Наприклад, беремо, йдемо далі. Рис. Простий наш рис, якщо немає протипоказань. Ну, краще, звичайно, коричневий. Ну, сьогодні ми перебирати не будемо. В коричневому просто комплекс вітаміну В більш концентрований. У некоричневому менш концентрований. Але вітаміни В1, В3 є. І фолієва кислота також є, яка допомагає нам будувати нервові волокна і стримувати деякі емоційні пориви. Ну, допомагає, що зробиш, є таке. Далі, шоколад. Ну, це всі знають, шоколад класно, це добре, воно, така страва, вона піднімає настрій. Але, тут є маленьке але, відкладаємо в сторону молочний шоколад. Той, який темний. Його і смачний. Іноді називають чорний 56%. Теж відодвігаємо в сторону. І беремо той, який, ну, для гурманів 99,9. Точно знаю, що не кожному сподобається. Він гіркий і трохи терпкий. І беремо 82%. Одну або дві смужечки. Тому ми втримуємо вагу. Це не ціла шоколадка. Одна-дві смужки на добу.
задовольняємо наш мозок, задовольняємо наш організм і потреби, а якщо ми в цей день додамо ще 100-200 грам риби, ну це буде ідеальне поєднання. Триптофан, амінокислоти, поліненасичені жири, ну добре. Супер, мені здається, що це дійсно корисні поради і не такі дорогі ці продукти. Так. Більше, я думаю, ми можемо так звертатися до вас, аби ви надавали подальші консультації, правильно? Ви праві, я про це можу говорити, мабуть, безкінечно. Ну що ж, дякуємо і вам за ці корисні поради і за цю розмову. Наших глядачів ми просимо берегти себе і теж куштувати корисні, правильні речі, тому що нам ще з вами наближати спільну перемогу.